Здравствуйте, товарищи командиры. Скажите, вот 2,5 года идет спецоперация. Какими вот достижениями можно похвастаться российского, можно сказать, вот раньше говорили, непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная. Какими достижениями, что добилась российская армия вот за 2,5 года спецоперации? Перечислите. Хорошо, вы ничего не слышали. Вы ничего. Давайте пальцы загибать. Уважаемые, давай. Вы не слышали о крупных городах, которые мы взяли? А? Ну такой, может, вы не учились в школе или не имеете высшего образования, и в географии хреново, понимаете. Вы слышали про город Мариуполь, а? Так Мариуполь — это же не областной центр. Херсон взяли и отдали. Внимательно. Вы слышали, что мы освободили? А? Не слышали? Нет? Так что нет? Там, еще один коровник освободили или что? Вот же... Дорогой мой человек, это очень оскорбительно говорить так о родной российской армии, которая кровью полила эти земли. Что же вы говорите, уважаемый? Так зачем она полила? А? Зачем? Какой смысл? Да. Теперь украинцы она выполняет, она выполняет задачи, поставленные верхом. Скажите, пожалуйста, а почему на Украине на русском языке запретили разговаривать эти злейшие враги? Почему? Я что-то не слышал. Все так говорили, так и говорят. Я спрашиваю, почему запретили? Но, тем не менее, фронт трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях. Ну, дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что некоторыми репортажами о том, что морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются случаи отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка развивалась именно таким образом, как иногда делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра. Но дело в том, что действительно сопротивление оказывается ожесточенное. И в этом плане даже надо до определенной степени вот критически относиться ко многим сообщениям и даже украинских экспертов, которые рассказывают там о каких-то своих крупных недостатках. Вполне возможно, что это делается и в плане информационного психологического противоборства. А пока ситуация такая, противникам в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти 14 бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная. И противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорило о его там ослаблении. Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которым уже месяц, о том, как быстро мы решим проблемы в Курске, ну что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало это те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот... Сейчас к ним не возвращаються, а ситуація дуже складна. Карта бойових дій за період 25 вересня – 2 жовтня. ЗСУ втратили Вугледар, але загальмували росіян під Покровськом. Другий контрнаступ ворога на Курщині провалився. На більшості ділянок фронту немає територіальних змін. Однак рашисти окупували Нью-Йорк та майже витіснили ЗСУ з Вугледару, що матиме значний вплив на велику ділянку фронту. Вперше із середини серпня кількість боїв зменшилась до менше 1000 за тиждень. Це відбулося завдяки скороченню на 150 боєзіткнень на Курахівському напрямку. Однак весь вересень став найбільш кривавим за весь час війни. ЗСУ встановили новий рекорд знищення росіян – понад 38 тисяч. Іншою тенденцією цього тижня стало те, що окупанти перестали економити свою броню та здійснили масовані атаки з використанням танків та бронемашин практично на всіх гарячих ділянках фронту, навіть у Вовчанську. Водночас ці штурми вчергове продемонстрували вразливість броні та помилковість такої стратегії. Всі атаки відбили сили оборони, вразивши близько 500 одиниць техніки. Втрата Вугледару.
Попри те, що сили оборони втримують північну частину міста, однак це тільки для того, щоб забезпечити безпечний відступ. Упродовж кількох останніх днів ЗСРФ зайняли спочатку східні, а потім південні та західні околиці міста, а врешті зайшли у центральну частину. Натомість знекровлена 76-та бригада, не отримавши додаткової підтримки, впродовж останніх тиждень поступово готувала відступ із Вугледара, паралельно знищуючи чималу кількість окупантів. Складність полягає у тому, що дорога життя є під вогневим контролем навіть зі стрілецької зброї, а тому, на жаль, вийти зможуть далеко не всі. Тим часом рашисти завершили окупацію Водяного, а також всіх териконів та висот довкола нього. Тож встановили вогневу домінацію не тільки над Вугледаром, але й над Богоявленкою, куди відходять наші військові, де збудована нова лінія оборони. В перспективі звідси ворог планує наступати на Курахове, але для цього йому потрібно проламати нашу оборону по лінії сіл за 10-13 кілометрів на південь від міста. Зокрема, там в районі Костянтинівки та Катеринівки ЗСУ зуміли відбити усі атаки окупантів. Тут для прориву оборони окупанти кинули в бій 11 броньованих машин з піхотою за підтримки 8 танків. Більшість бронетехніки знищили. Більш активними росіяни були у напрямку Новоукраїнки та Золотої Ниви, втім даремно. На відміну від Бердянського напрямку, де ЗСРФ продавили нашу оборону та просунулися в Старомайорському на 1 кілометр на північ. Очевидно, що після остаточної окупації Вугледара росіяни розвинуть свій наступ як на Курахове, так і на Велику Новосілку, яку вони не зуміли захопити в 2022 році. Покровсько-Курахівський фронт в очікуванні нових штурмів. ЗСУ зуміли ще тиждень втриматися у Невельській кишені та північних околицях Красногродівки, а також втримати фронт між Жиланним першим і другим. Окупанти не зуміли розвинути наступ на Олександропіль, але намагалися на техніці пробитися в напрямку на Курахове. Однак згоріли. Після окупації міста Українськ найбільш зусиль окупанти зосередили на просуванні в напрямку селища Цукурине, охоплюючи його з півночі та півдня. Значна частина селища вже перебуває у сірій зоні, а ворог зумів закріпитися на його південних околицях. Цукурине є вкрай важливим як для оборони Селидового, так і району гірника Курахівки, адже стримує рашистів від обходу цих населених пунктів із флангу. Поки ворог не зуміє обійти Селидове і гірник з кількох боків, сили оборони зможуть втримувати оборону, як вони це роблять вже кілька тижнів. На північ від Селидового росіяни врешті проламали оборону Маринівки та зуміли розширити тут зону свого контролю і підійти до шахти імені Коротченка. Водночас дається в знаки брак ресурсів. Ворог не може однаково інтенсивно наступати на всіх ділянках, навіть Покровсько-Курахівського фронту. Відтак, на захід від Новогродівки та Гродівки ворожа активність була мінімальною. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.